До нового дня завітала флорист Анастасія Ушакова. Вітаємо вас в нашій студії. Здравствуйте. Весна вже завершується, попереду літо, з'явилася справжня літня фрукт. Там бачимо ось полунички у квіткових композиціях. І сьогодні ви нам будете розповідати, як створити справжню квіткову фруктову композицію. Да, сейчас это очень популярно, такой подарок, ну, по крайней мере, это будет необычно. То есть не просто цветы, а уже как бы что-то новое, что-то интересное. Я думаю, любой девушке, женщине будет очень приятно получить такой необычный букетик или композицию. К тому же здесь все фрукты съедобные. Тобто можна не тільки милуватися, а й смачно-смачно попоїсти. Да. Я бачу, що в нас невеличка заготовка до нашого букету вже є. Да, небольша заготовочка. Я зараз вам покажу, як збирається фруктовий букетик. Що необхідно нам для створення ось такого фруктового букету? Нам необхідні цвіточки, відповідно, фрукти, зелень. Ну, ми сьогодні робимо на ось такому ось каркасі. Угу. Тобто він якби використовується як підтримка така для букетика. Хотілося б дізнатися щодо квітів. Які квіти ми обираємо сьогодні, і що це за квіти, і як за ними доглядати, коли вони у букеті? Ну, цвіточок, в принципі, можна використовувати любой. Сьогодні ми тут використовуємо розу, використовуємо альстромерію. Це такий якби весенний цвіточок, дуже ніжний і смотриться в фруктових букетах дуже красиво. Як за ним правильно доглядати? Можливо, якийсь температурний режим особливий є? Тому що нарешті прийшла літня спека, і як себе буде почувати квіти у букеті? Ну, цвіточок, в принципі, любой любить прохладу. Поэтому лучше всего ставить где-то не на солнышке, а более в прохладное место. Раз в два дня менять водичку в вазочке и подрезать немножко ножку. В принципе, уход так же, как и за обычным цветочным букетом. Я бачу, що у нас є заготовка правильного кріплення фруктів. І, наскільки я розумію, ми не просто наколюємо фрукт на шпажку, у нас є спеціальна, можна сказати, конструкція. Здесь подставляется проволочка, она протыкается сквозь фрукт. И потом подставляется шпажка и прикручивается на шпажку. Это для того, чтобы наш фрукт в букете держался крепко, то есть его можно перевернуть, он не отпадет, все будет держаться красиво. Ось таку проволоку, це спеціально вже в пружинки завернути, чи необхідно? Ні. Можна взяти будь-яку і любую самим завернути? Проволочку ми используємо, звісно, спеціальну флористичну проволочку, але, в принципі, можна взяти совершенно любую, прикрутити її, вона дуже м'яка, легко піддається. Як ми формуємо вже останні штрихи нашого букету? Зараз це я вам покажу. Ми от підставляємо просто наші фрукти, смотрим там, де ми хочемо його бачити. Угу. Ось от таким от образом підставляємо, наприклад, наш лимон. Є. От. Сюди ми підставимо от так от наш ківі. Фрукти, в принципі, в букетах фруктових можна використовувати любые. Ну, главное, чтобы это были более твердые фрукты. То есть яблоко, апельсин, ананас, может быть, лимон, мандарин, манго, все что угодно. Я вам трошки можно... допоможу. Ось так. Спасибо. Можно использовать даже ту же клубнику в фруктовых букетах. Единственное, чтобы она была более-менее твердая. Щодо полунички, хочу повернутися до композиції, яка у нас вже сформована. Я бачу, що від кольору фрукти також залежить і колір самої композиції. Якщо у нас тут яскраво-помаранчеві кольори фруктів від зеленого до жовтого, то ми і обираємо квіти у яскраво-помаранчево-зелених тонах. В принципі, цвіточок теж можна підбирати любой. Здесь просто по цвітовій гамі краще підходить щось вот більш світле, або ярке. Клубнички підійдуть більш ніжні тона. Можно либо в красных, либо что-то вот такое бело-кремовое, чтобы это было как бы либо контрастно, либо в один тон с ягодой. Я бачу, що ось ці дивовижні квіти, це також такі самі, як і в цьому, але іншого кольору. Да, это та же альстромерия, просто другого цвета. А ось ягодки ми ще додали. Ягодка – это хіперикум. Така декоративна ягодка, в пищу її употребляти не нужно. Але я думаю, що якщо поруч буде ось така чудова полуничка, то хіперикуму нам не захочеться. Я теж так думаю. Після того, як ми сформували наш букет, додаємо трошки зелені. Добавляємо зелень просто для красоти, для декора. Угу. І наскільки я розумію, тепер наша основна задача – сховати те, що не потрібно бачити іншому зору. А тепер ми просто вот это все закриваємо ленточкою. Яку стрічку необхідно обрати для букету? Ленточку ви можете вибирати любую, то есть это может быть атласная ленточка, любой ширины, любого цвета, как уже на ваш вкус, скажем так. Що ви можете порадити? Чи є вже готові каркаси, чи їх необхідно виготовлювати самим? Ну, в принципі, каркас можна зробити і самому. Ми їх в нашій студії робимо самі.
Ми все це зготовлюємо своїми руками, да. Поэтому... А ось з чого зроблений цей чудовий каркас? Здесь йде основа проволока, а далі вот така вот как соломка, просто как декор. То есть декор может быть совершенно любой. Это могут быть и веточки, и ягодки, и цветочки, то есть ленточки. Это уже все зависит от полета вашей фантазии. А як часто до вас, як до флориста, звертаються з проханням створити ось таку квіткову фруктову композицію чи квітково фруктовий букет? Ну, я хочу сказати, сейчас это довольно распространено. Очень часто, вот буквально вчера мы делали тоже фруктовый букет на заказ. Там были экзотические фрукты, там был ананас тоже, манго было, яблоки, апельсины, клубника, в общем, совсем разное. А ось с приходом весняної фрукти, це такое, як черешня, полуниця, наскільки її обирають, чи все ж таки залишаються вірними більш екзотичним фруктам? Ну, с клубникой сейчас тоже начинают уже люди видят, начинают тоже просить сделать. Это сейчас очень красиво, тем более в подарок девушке, я думаю, это смотрится и нежно, и довольно романтично. Угу. А от для чого ви порадили створити таку композицію? Ось, наприклад, я бачу і уявляю тут якусь невеличку обручку, щоб подарувати своє кохання. А от для чого ви можете порадити створити таку композицію? Ви знаєте, да, вполне можна використовувати таку от композицію в качестві того, щоб зробити предложення дівчині. Теж буде дуже, я думаю, по-своєму інтересно, необычно. Я думаю, їй це запам'ятається надовго. А ось такі дитячі композиції можна створити? І як зробити з такої композиції одним штрихом більш дитячу для маленької дитини, хлопчика чи дівчинки? Можна зробити, можна додати просто маленьку плюшову ігрушечку доставити. Угу. І вже буде як для дитиночка. Тобто, інтересний подарок. Дикова аудиторія будь-яка, можна одним штрихом створити саме індивідуальний подарунок. Так. Я бачу, що наш букетик вже готовий. Так, да, наш букетик готовий. Ми закінчили ленточкою, завершили. Хочеться вот показати його нашим телеглядачам, продемонструвати. Вот. Ось таку красу створили ми буквально за декілька хвилинок, мої дорогі телеглядачі. Я хочу сказати, що дуже корисно дарувати не тільки квіти, а й смачні-смачні весняні фрукти, для того, щоб ваша друга половинка, якій ви будете дарувати таку композицію, відчувала не тільки ваше кохання, а й вашу турботу. Я нагадую вам, що до нашої студії завітала флорист Анастасія Ушакова.